Марка, Святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час наказав Ісус, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест, іде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той і погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той і спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син Чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Сказав їм: істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать царства Божого, що прийде в могутності. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо неділю по воздвиженні животворящого Христа Господнього. І чуємо це Євангеліє, в якому Ісус закликає зректися себе самого, взяти на себе свій хрест і йти слідом за ним. У нас людей, в кожного з нас є своє поняття категорії щастя і реалізації бажань. Якщо б ми зараз запитали кожного, хто тут сидить у церкві, що для тебе щастя, почули б велику масу різних відповідей. Звичайно, деякі відповіді би збігалися, але почули б багато бажань і тому подібне. Пригадую, коли ще був малою дитиною, в 80-х роках почув розмову двох стареньких людей, які ділилися своїм поняттям, що було для них щастям у різні періоди їхнього життя. І мені, ще хлопчиськові, було цікаво почути, що людина, яка там роджена на початку минулого століття, казала: для мене великим щастям було з'їсти кусок білого хліба на Пасху. Мені б це було дивно, тому що ми знали, що можна піти в магазин і купити звичайну буханку білого хліба і мати його, коли хочеш. Справді, категорії щастя є дуже різними. Для когось є щастя приїхати в Америку. Люди витрачають великі гроші, здоров'я, приїжджають і кажуть: все, я щасливий. Хтось каже: а для мене щастя доробитися в Америці. Купити машину, купити хату, бути забезпеченим. Хтось інший скаже: а для мене щастя побачити, як мої діти вивчаться тут, здобудуть добру освіту і будуть мати добру роботу. Для когось щастя повернутися назад в Україну. Хтось ціле життя живе тут, в Америці, на заробітках, і думає: коли то вже я вийду на пенсію, дістану ту американську пенсію і вернуся до свого містечка в Галичині чи де інде. І для нього це є також щастя. Звичайно, є загально прийняті категорії щастя: бути здоровим, мати родину, бачити продовження свого роду, відгуляти на весіллі своїх дітей. Щастя є певні елементи, які є спільними для нас усіх. Але сьогодні в Євангелії Ісус говорить про ту категорію щастя, яка
яку Він, як Бог, пропонує усім людям. Ісус каже, коли хто хоче йти за мною, перший елемент, людина може хотіти йти за Ісусом, а може не хотіти. І це свобідний вибір людини. Ви захотіли прийти до храму, щоб бути в молитві, бути на службі Божій, прийняти святе причастя, приступити до сповіді. Ви зробили цей вибір. А є люди, які не хочуть робити цей вибір. Є люди, які в неділю, наприклад, значно простіше їм поїхати на рибалку, чи просто поспати до 12-ї. І це також їхній вибір. І їм здається, що вони в тому виборі щасливі. Отож, коли хто хоче йти за мною, каже Ісус, хай зречеться себе самого. Часто, чуючи ці слова, невіруючі люди кажуть, що ви, церковники, вічно стараєтеся нас втягнути? Ваш Бог вимагає зректися себе самого. Чи я маю перестати бути самим собою? Найкращу відповідь на це питання дає життя святих. Коли ми подивимося на життя святих, саме святі були тими людьми, які вміли бути самими собою. Саме їхній приклад їхнього життя найбільше потягає. Бо ці люди були правдивими. Що означає зректися себе самого? Якщо святі люди вміли бути собою. Візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Візьме на себе хрест свій. Коли Ісус ішов на Голгофту, багато дослідників кажуть, що у ті часи, коли відбувалося розп'яття, як римляни розпинали людей, засуджений на страшну смерть на хресті ніс не той хрест, як ми звичайно бачимо, дві перечини, а ніс, власне, важку верхню балку, до якої його прибивали руками. Його руки прибивали до цієї балки. Вертикальна балка вже була стояла вкопана на тому місці, де мало відбутися розп'яття. І ця горизонтальна балка, вона була справді досить важкою. Людину немовби розпростирали на цій балці. Ісус пропонує нам, щоб ми взяли на себе хрест свій. Не сусіда, не чужий, а свій. Виявляється, що при народженні кожному з нас Бог визначає нашу долю, дає певну пропозицію. І залежить від нас, чи ми зуміємо взяти цю пропозицію і нею скористатися, чи ні. Ми, люди свобідні, ми можемо відкинути цей хрест і сказати, Господи, не хочу цього хреста, хочу іншого. І часто можна бачити людей, які трошки загубилися в житті, відкинувши свій хрест, шукаючи іншого хреста, шукаючи не раз легшого, знаходять значно тяжчий. І йде слідом за мною. Зректися себе самого, це означає найперше прийняти категорію щастя, яку пропонує Бог. І всі ці категорії щастя, які ми переживаємо у своєму житті, включити в його категорію щастя. І тоді будьмо певні, що наше життя, наші маленькі категорії щастя щоденного значно збагатяться. Бо коли ти осягаєш категорію щастя народження дітей, ти усвідомлюєш, що ці діти – це дар від Бога. І на тебе покладено великий обов'язок їх виховати, але вони не є твоя власність. І тому часами, коли ти не вмієш з ними знайти спільну мову, і вони кажуть, вироставши дорослими, кажуть, мамо, тату, ми самі знаємо, як робити.
тобі легше буде сприйняти ці слова. Бо діти не просто твої, вони Божі і вони дар. І тоді твоя категорія щастя, спілкування з твоїми дітьми в контексті категорії щастя, яке Бог дає, набирає цілковито іншого розуміння і значення. Коли ти прожив своє життя, і хвороби починають стукати в двері до твого організму, до твого тіла, ти хочеш бути здоровим. І це категорія щастя – бути здоровим якнайдовше. Якнайдовше ходити своїми ногами, прийти до церкви, піти десь на каву з друзями в старості. Але ти бачиш, як з кожним роком все тяжче це робити, бо ти робишся стареньким. І коли ти цю категорію бажання щастя бути здоровим в старості включаєш в контекст категорії щастя Бога, ти розумієш, що старість – це є також дарунок. І одночасно немовби корекція тебе самого, а радше твоїх гріхів. Бо в старості маєш відпокутувати не раз за гріхи молодості. І тоді розумієш, що терпіння і смерть в контексті категорії щастя, яке дає Бог, не є такими страшними. Бо воно минеться, і важливо є стати і дати добру відповідь перед Богом. Христос сьогодні пропонує іти за ним, зробити цей вибір. Вибір щастя, яке пропонує він. Він пропонує зректися себе самого, кажучи, що ми, люди, маємо включити свої маленькі категорії щастя в цю велику категорію Божого щастя і Божої любові. Ми маємо взяти хрест свій і не боятися йти. Бо це наш хрест, він під наше плече. Він має ту вагу, яку ми витримаємо. Він є саме тої довжини, яка нам потрібна, щоб перейти ту прірву життя і перейти на другий бік Божого царства. А найважливіше, ідучи і несучи цей свій хрест, цей ставрос, цю балку, ми бачимо плечі Ісуса. Він йде спереду. Він показує дорогу. Ми не загублені. Ми бачимо його постать. Навіть тоді, коли часами наш хрест притисне нас до землі і головою ми впираємося виключно очима в землю, достатньо підняти хоч трішки очі вгору, і ми побачимо постать Христа, який йде попереду. Саме тому Ісус каже, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Неможливо врятувати себе і стати у повноті щасливим виключно нашими категоріями щастя. Лише прийнявши категорію щастя Бога, ми можемо врятувати себе і бути спасеними. Яка б користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Ставить Христос риторичне питання. Дивлячись на життя багатьох тиранів, можновладців, великих людей в історії, бачимо, якими не раз нещасними були ці люди. Маючи велику владу, не мали любові. Маючи великі гроші, не завжди мали радість від посідання. Що бо людина може дати взамін за власну душу? Нічого. Тому, йдучи цією життєвою дорогою, несучи цю балку Христа на собі, свого Христа, не будьмо соромливими щодо Бога. Визнаваймо Його дію в житті кожного з нас. Визнаваймо Його любов до нас перед іншими. Будьмо свідками Його обіймів перед тим, хто є поряд з тобою.
Не бійся свідчити знак свого Христа, вказуючи на хрест Ісуса. Бо Він є той, який дає спасіння. Він є той, який прийде у славі Отця свого і святими ангелами судити увесь світ. І саме тоді, коли осягнемо цю категорію щастя Бога, не побачимо, не зазнаємо смерті, але увійдемо в реальність Царства Божого, в реальність повноти категорії щастя, любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!